Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Мене звати Крістіна Мукружицька. Зараз я поділюся з вами прогнозом погоди на середу 24 травня. Синоптики прогнозують по всій території Вінницької області хмарну погоду з періодичним проясненням і дощем. Детальніше про синоптичні умови дізнаємось просто зараз. У західній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. День прогнозується невеликий дощ. Температура повітря в день – плюс 24 градуси та плюс 12 вночі. На півночі регіону очікується хмарність з періодичними проясненнями та дощем. В день температура повітря сягатиме плюс 23 градусів, вночі – плюс 12. У східній частині Вінниччини протягом дня очікується дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 23 градуси в день та плюс 12 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Дощ прогнозується вдень. Температура повітря – плюс 24 градуси вдень та плюс 12 вночі. В центральній частині Вінниччини впродовж дня на нас очікувати хмарна погода з дощем. Вдень температура повітря сягатиме плюс 23 градусів, вночі – плюс 12. На території Вінниці очікуємо хмарну погоду з частими проясненнями і дощем. Вдень температура повітря сягатиме плюс 23 градусів та плюс 12 вночі. Ось такий синоптичний прогноз на середу 24 травня. Бажаю вам затишку під парасолькою, приємних крапель на вікні, теплого чаю в руках і веселого настрою в дощову погоду. Зустрінемось вже зовсім скоро на телеканалі «Вінниччина».